в ГО їх базові властивості і трохи підкапотної реалізації. Матеріалу буде багато, тому я пропоную задавати питання під час доповіді, наприклад, між різними типами, щоб вони не забулись до кінця доповіді. Починаємо трохи з базової теорії. Система типів в мові програмування є одна з найважливіших фіч, так як вона дозволяє вам зручно організувати дані в вашій аплікації. Go наслідує дуже мінімалістичний підхід для системи типів. Ми маємо вбудований string, boolean, int і float, а також маємо композитні типи. Настя, ти Так. шариш щось? Хто Да, там що-то перепрошую, показує? чи ти шариш? Так, вам не Петра. видно? Ні, немає. Someone is... Ага, не знаю. Пробую ще раз зашарити. Гуд? Добре, скажете, якщо у нас ще раз прорветься. На чому я зупинилась? Також в Go є композитні типи, такі як масив, слайс, мапа і канал. Це є типи, які складаються з інших вбудованих або визначених користувачами типів. Для алокації пам'яті в Go є дві функції: new і make. Дуже важливо запам'ятати різницю між ними. New повертає вказівник на алоковану занулену змінну типу, а make повертає ініціалізовану змінну типу. Make використовується для слайсів, мап і каналів, так як вони мусять бути ініціалізовані через те, як вони зберігаються, як вони працюють. Як визначається, як зберігати ці типи, які можуть складатися з інших? Для цього використовується unsafe pointer, який має декілька спеціальних властивостей, які є недоступні для інших типів. Pointer будь-якого типу можна конвертувати в unsafe pointer, і unsafe pointer можна конвертувати в вказівник на будь-який інший тип, а також можна конвертувати pointer в int pointer і назад. Почнемо з інтерфейсів, хоч це і не є композитним типом, але розуміння, як працюють інтерфейси, є просто вкрай важливим. Інтерфейс це є два різних поняття. Перший це є набір методів, які реалізовують якийсь інтерфейс, і друге поняття є інтерфейсний тип, який містить значення на конкретний статичний тип, який реалізовує даний інтерфейс. Внутрішня інтерфейсу зберігається в такій структурі, яка містить два вказівника. Перший на таблицю iTable або Interface Table, де зберігається метаінформація для кожного інтерфейсу і типу, який його реалізовує. А також там міститься вказівник data, типу unsafe pointer на статичний тип, який реалізовує цей інтерфейс. Розглянемо це на прикладі. Ми маємо інтерфейс speaker, який містить один метод sayHello, і тип human, який реалізовує цей інтерфейс. Коли ми приводимо зміну типу human до інтерфейсу speaker, то маємо зміну типу S, яка містить два вказівники. Перший на таблицю iTable для типів speaker і human, а в data міститься вказівник на копію оригінальної змінної H. Те, що це копія, є дуже важливим. Розберемося ще трохи з iTable, так як там зберігаються дані для кожного інтерфейсу і кожного типу, який його реалізовує, то значення для iTable рахується не під час компіляції, а на рантаймі. Тому помилки приведення типу до інтерфейсу ми ловимо на рантаймі, а не під час компіляції. Але існує трік, який дозволяє зловити помилку під час компіляції і убезпечити себе від помилок на рантаймі.
Для пустих інтерфейсів значення white-table не записується, так як будь-який тип задовольняє пустий інтерфейс. По цьому є якісь питання, чи ми можемо переходити до слайсів? Я думаю, що немає. Слайси є абстрактною надбудовою над масивами. Вони схожі на посилання на масиви. В слайсах не зберігається жодних даних. Слайс просто описує частину базового масиву. Ми можемо робити декілька операцій, визначати змінну типу слайс, за допомогою make ініціалізовувати новий слайс, вказуючи його довжину і capacity, створювати слайс з іншого слайсу або масиву. За допомогою append ми можемо додавати нові елементи, отримувати за допомогою len довжину масиву, тобто кількість елементів, яку містить слайс, а також capacity. Це є кількість елементів в базовому масиві, на який ссилається слайс, починаючи з першого елементу в слайсі. А тут в мене є запитання. Кажи. Так, пробачте. Якщо ми вказуємо число попереду, перед типом, то це у нас якраз буде масив. Саме так. Ми тут бачимо, як створюється масив А з чотирма елементами типу D. І з нього створюємо слайс S. Окей, а якщо можна було створити масив, не вказуючи його розмір, коли передається кількість, ну, передаються всі аргументи? Ну, всі елементи передаються масиву, да? І, ну, їх може бути багато, і нам ліньки їх рахувати. Іван любить задавати це на собеседовані. Так, да. Зараз там просто прийшло. Точки. Так, тоді він теж порахує, якби, і ось це число не обов'язково писати, і тоді у нас буде масив. Це, перепрошую, що перебив. Добре, дуже дякую. Що треба пам'ятати про слайси? Zero value для слайсів є new, і слайси можна порівнювати тільки з new, слайси не порівнюються між собою. Також вихід за межі слайсу, як вперед, так і назад, викличе паніку на рантаймі, тому цього робити не можна. Функція make, коли створює слайс, створює занулений масив потрібного розміру і повертає вказівник на перший елемент цього масиву, і слайс, відповідно, ссилається на цей базовий масив. Подивимось, як слайс зберігається в пам'яті. Маємо вказівник на перший елемент слайсу і маємо два числа, відповідно, length і capacity. Використовувати слайси досить зручно, але є декілька проблем, на які можна натикнутися, і ми їх розглянемо на прикладах. Якщо ми створюємо слайси великого розміру і потім робимо реслайс тих слайсів, то треба пам'ятати, що цей реслайс буде всуватися на той самий базовий масив, в цьому випадку з розміром 10 тисяч елементів, навіть якщо нам потрібно з нього всього 3. Це може призвести до memory leak'ів, якщо ми будемо про це забувати. Для цього, щоб це уникнути, треба зробити копію в новий масив потрібної довжини. Давайте уявимо в цьому прикладі, що нам треба помодифікувати якийсь пас, який зберігається в слайсі. Для цього ми знаходимо, де там знаходиться слайш, і дві частини слайсу записуємо в дві змінні, а після цього першу з них редагуємо і додаємо до нього слово суфікс. Результат, який ми отримуємо, може бути неочікуваний. Для того, хто не знає, як працюють слайси, перший елемент буде такий, як ми очікували, це назва папки і суфікс, але так як другий елемент ссилається на той самий базовий масив, то він теж буде відредагований і результат буде неочікуваний. Але на цю поведінку не можна розраховувати і використовувати її в коді, так як ми отримаємо наступну, може, неочікувану ситуацію,
Тут ми маємо слайс з трьох елементів і створюємо другий слайс, який починається з другого елементу базового масиву. І редагуємо обидва слайси, додаючи число 20, і бачимо, що поредаговано обидва слайси. Після цього ми додаємо до другого слайсу елемент 14 і знову додаємо до обох слайсів число 10. Як бачимо, по результату редагується тільки другий слайс, а перший лишається без змін. Чому це стається? Бо коли ми апандимо в другий слайс елемент 14, він більше не влазить в розмір слайсу і алокується новий масив потрібного розміру, який більше не зсилається, і слайс більше не зсилається на той базовий масив, з якого він був створений. Чому це не сталося в попередньому прикладі? Бо коли ми апандили суфікс до першого слайсу, то він влазив в наш базовий масив. Про це треба пам'ятати, але слайсами користуватись досить зручно. По чому є якісь питання? Добре. Тоді ми перейдемо до мап. Ми можемо робити з мапами декілька елементів, створювати нові, інсертити, апдейтити значення там, можемо робити лукап по ключу, можемо видаляти елементи по ключу, ітеруватись по мапі, отримуючи ключ і значення, і отримувати довжину. Що ми маємо пам'ятати, використовуючи мапи? Писання в неініціалізовану мапу викличе паніку, саме для цього нам потрібен мейк, для того, щоб цього уникнути. Мапи не є concurrent safe на писання, треба пам'ятати використовувати локи або sync map, читати з різних горотин з однієї мапи можна без локів, це є безпечно. Також при ітерації порядок елементів не гарантовано зберігається, тому на це не можна покладатися. І на відміну від багатьох інших мов, під час ітерації по мапі можна модифікувати елементи, не тільки апдейтити, а також інсертити і делітити. Це не викличе ніяких проблем. Отже, як в Go імплементовані мапи? Мапи – це є хеш-таблиця, тобто це є звичайний масив з незвичайними, з незвичайною адресацією. Для кожної пари ключ-значення існує спеціальний ключ-асоціація або хеш для того, щоб знайти цю пару ключ-значення. Це є аналогом асоціативного масиву або словнику, які є в інших мовах програмування. Всі дані зберігаються в масиві бакетів. Кожен бакет може містити до 8 елементів типу ключ-значення. Коли розмір мапи збільшується, то він подвоюється, збільшується рівно в 2 рази. І в хеші кожного елемента зберігається в перших 8 бітах зберігаються дані для того, щоб вибрати бакет. Як виглядає, що має мати хеш-функція для того, щоб задовольняти всім цим властивостям? По-перше, хеш-функція від однакових елементів має дорівнювати завжди. І хеш-функція також має мати наступні властивості. Вона має добре розподіляти елементи по бакетам, має швидко обраховуватися і має бути безпечною для того, щоб по хешу було важко підібрати ключ. Хороші новини, такі функції існують. В Go одна з них реалізована, і також в Go це зроблено в правильний спосіб. Ми не можемо визначати свої хеш-функції і всю цю магію поламати. Тепер давайте розглянемо, як виглядає ціла мапа після того, як ми робимо... Пробач, Настя, якщо можна одне питання. А як тут борються з колізіями, ну, якщо співпаде? Там в Python я знаю, що окрім хеша, там далі ще й нумерація йде. Якщо колізія сталася, то там додається
не перший елемент листа буде, а другий. А як тут? Тому що колізії в будь-якому разі не існує хеша ідеального. Я теоретично уявляю, як це працює, але я навряд чи зможу це пояснити. Якось борються. Я думаю, там, коли ти розкажеш далі, там це буде зрозуміло. Думаю, що там функція, коли обраховується, вона перевіряє, що вона дійсно унікальна, значення отримала. Окей, та я попробую це пояснити далі. Так от, після make ми отримаємо вказівник на header мапи, який містить наступні елементи, містить кількість елементів в мапі, також містить кількість бакетів. Так як кількість бакетів постійно подвоюється, то ми зберігаємо тільки логарифм від цього значення. Там зберігається хеш-сід для обрахування хеша, зберігається вказівник на масив бакетів і вказівник на масив старих бакетів. Цей вказівник є nil, крім тих випадків, коли саме в цей момент розмір мапи збільшується. Давайте подивимося, як виглядає окремий бакет. В ньому є 8 слотів для пар ключ значення. Також там є вказівник overflow, який використовується тоді, коли бакет вже є заповнений, але якийсь елемент треба туди записати. Створюється новий бакет, і в overflow записується вказівник на цей бакет. Крім того, зберігається масив для кожного масив з 8 елементів, де міститься по 8 біт з хеша кожного елементу цього бакета. Наприклад, є 0, це є 8, останні 8 біт хеша, порахованого з key 0, value 0. І коли ми шукаємо елемент в цьому бакеті, то перевіряється той хеш, який нам треба знайти. Останній його біт, 8 біт порівнюється з E0, потім з E1, E2 і так далі, поки не знайдеться потрібний. І потім рахується хеш тільки для тої пари ключ значення, для якої співпали останні 8 біт. Це зрозуміло? Окей. Або зрозуміло, або зовсім ні. Коли середня кількість елементів в бакеті дорівнює 6,5, то мапа вважається занадто заповненою, і її розмір пора збільшувати. Це робиться в декілька етапів. Спочатку алокується новий масив бакетів в 2 рази більшого розміру, потім туди копіюються дані з старих бакетів, і коли всі дані скопійовані, старі бакети відкидаються і починають використовуватись нові. Для того, щоб після якогось одного інсерту ми не мали великої паузи на копіювання всіх елементів в новий масив бакет, цей процес робиться ітеративно. Тобто після кожного інсерту або деліту в масив нових бакетів копіюється декілька елементів, і так поки всі елементи не будуть скопійовані. Під час такого копіювання, яке, до речі, називається евакуація, так от, під час евакуації всі операції з мапою можуть бути трохи повільніші, ніж зазвичай. І це стосується ітерації так само, бо ми мусимо спочатку поітеруватись по старим бакетам, потім ми попадаємо на якийсь бакет, який вже був евакуйований в масив нових бакетів, ми мусимо переключитись на масив нових бакетів і далі ітеруватись по ньому. Але так як це робиться ітеративно, ці паузи і сповільнення не дуже помітні. Ми поговорили про те, як зберігаються дані в мапі, а тепер подумаємо про те, як робляться операції з елементами в мапі. Якщо задуматись, як, наприклад, імплементований lookup, де ключ і значення можуть бути довільного типу, нам потрібна функція, яка приймає параметри довільних типів і вертає результат довільного типу. Для цього використовується
unsafe pointери, про які ми говорили раніше, які можуть мати вказівники на значення будь-якого типу. Для кожного типу ключа і значення в мапі під час компіляції створюється спеціальний type descriptor, який для цього типу містить операції порівняння, обрахування хеша і копіювання. В результаті ми отримуємо два типи, які містять ці операції, і тип мапи з type descriptor для ключа і значення. Відповідно, lookup для мапи компілюється в функцію runtime lookup, яка приймає такий обрахований тип мапи і unsafe pointer на ключ, який ми шукаємо, і вертає теж unsafe pointer на значення, які ми отримали, які ми знайшли в мапі. Приблизно так само реалізовані інші операції з мапою. При цьому є якісь питання? Окей. Розглянемо, як працюють канали. В Go ми можемо створювати буферизовані і небуферизовані канали, писати в них, читати з них, перевіряти при читанні, чи канал не є закритим, і, відповідно, закривати канал. Що треба пам'ятати? Так як ми не можемо перевірити при писанні, що канал вже є закритим, то закривати канал мусить тільки той, хто в нього пише, ніколи не той, хто з нього читає, бо писання в закритий канал викличе паніку на рантаймі. Також канали – це не є файли, і ми не мусимо їх обов'язково закривати. Ми закриваємо канали тільки в тому випадку, якщо нам треба повідомити ресівера, що йому більше не будуть нічого посилати, наприклад, в циклі. Коли ми використовуємо канали як параметри функції, хорошою практикою є вказувати, чи ми збираємося з цього каналу писати чи читати. Це покращує читабельність коду і type safety коду. Як же канали імплементовані в Go? Після створення каналу ми отримуємо вказівник на header каналу, який містить наступні поля, розмір даних в черзі, розмір черги, буфер, який є unsafe pointer-ом на чергу. Ця черга є циклічною, ми потім подивимося, як вона працює. Також в цьому хедері зберігається send і receive індекс з черги, масив ресіверів і сендерів, які очікують на щось, і лог. Все це ми розглянемо далі. В буфері зберігається циклічна черга. Подивимось на прикладі буферизованого каналу з буфером 3. Коли ми записуємо туди елемент, send index збільшується, потім ми записуємо туди ще, і receive і send index стає однаковим, але ми знаємо, що ми маємо заповнену чергу по довжині черги. Потім ми читаємо з каналу і знову записуємо. Тобто ця черга врапиться сама на себе. Це зроблено для того, щоб нам не треба було при читанні і видаленні елементів з черги мувати в ній елементи. Ну і це зроблено для оптимізації досить зручно. Як працює send і receive з каналу? Коли приходить sender, він отримує log, додає елемент в чергу і відпускає log. Те саме робить receiver, він отримує log, видаляє елемент з черги і відпускає log. Важливим тут є те, що кожен раз, коли ми додаємо або видаляємо елемент з черги, цей елемент копіюється, тобто єдиною пам'яттю, яка шариться
між сендером і ресівером є самовказівник на канал, який захищений мютексом. Тому це є безпечно і працює concurrent safe. Коли сендер посилає в повний буферизований канал або в небуферизований канал, то він блокується на писанні. Реалізовано це за допомогою runtime scheduler. Go використовує MN scheduling модель, тобто M горутин розподілено на N тредів операційної системи. Ми маємо наступні об'єкти. M – це є машина або тред операційної системи. P – це є процесор або контекст для скедулінгу. І G – це є горутина. Розглянемо схему, на якій є два треда операційної системи, кожен з яких отримав контекст для скедулінгу, ранить по одній горутині і містить run-queue з горутин, які зараз є в runnable статусі, тобто готові до виконання. І цей тред операційної системи буде по черзі брати горутини з цієї run-queue і виконувати. Максимальне число контекстів для скедулінгу визначається змінною GoMaxProx, і ми можемо нею керувати. Отже, як канали працюють з runtime-скедулером? Коли ми блокуємося на писанні в канал, викликається функція скедулера GoPark, яка бере горутину, яка зараз раниться, міняє її статус з running на waiting, видаляє зв'язок між цією горутиною і контекстом, і тредом операційної системи. І тепер runtime scheduler може брати наступну горутину з run-queue і працювати далі. Коли хтось прийде читати з каналу, горутину треба резюмнути і запустити знову. Як це працює? В хедері каналу міститься чекаючі сендери і чекаючі ресівери. Там зберігається типи, це зберігається в типі wait queue, а в типі wait queue зберігається first і last element типу судок, в якому зберігається вказівник на горутину і елемент, який має бути відправлений або отриманий. На що потрібен цей тип судок? Горутина може одночасно знаходитись в декількох списках очікування, і судок представляє цю горутину, там містить вказівник на неї, також містить вказівники на наступний попередній елемент в цих waiting-листах, і цей елемент, який він мусить відправити. Тобто, коли хтось приходить читати з каналу заповненого, то він видаляє елемент з черги, отримує елемент з send queue, цей судок, який містить вказівник на нашу горутину, копіює елемент з судок в чергу і запускає функцію скедулера GoReady, яка міняє статус горутини з waiting на runnable і кладе її в run-queue для того, щоб ця горутина могла далі працювати. Цікавий факт є той, що коли відправник приходить перший писати в канал, то його судок кладеться в receiver queue, і коли в цей канал хтось буде записувати, то він запише елемент не в чергу, а прямо в поле елемент структури судок. Це є єдиний випадок в Go, коли одна горутина пише в стек іншої горутини. І це досить розумно зроблено, так як коли хтось захоче вичитати з цього каналу, йому не треба отримувати лог, читати з черги, потім відпускати лог, він вже містить елемент, записаний в себе. Це зроблено для оптимізації.
Можете собі уявити, як працюють інші операції з каналами, з небофрезованими, в небофрезованих каналах копіювання елементів зразу працює напряму в стек іншої горутини. І саме тому це працює досить швидко. В мене все. Тут є багато корисних лінків на різні доповіді і статті, в яких це досить добре пояснюється. Також є ще корисніші лінки, в яких це ще краще пояснюється, і зразу все стає зрозуміло. Питання? Якщо не проти, Настя. Там тебе картинка була, де ти показувала, як читається з каналу. Якщо я не помиляюсь, перший раз, то останній елемент, який був записаний, забрався. А другий раз перший елемент. Я питання сходу, якби два даже. Що тут працює? FIFO, LIFO, що для. От тут. Ага. Це один раз. Тобто, перший, який зайшов, перший ми читаємо. Так. Угу. Це може важко собі. Тут навпаки. Тут. Ага, кажи. Може собі важко бути уявити, так як це є циклічна черга, і тут перший елемент, який зайшов, може знаходитись в будь-якому місці цього масиву. Тобто, можливо, перший елемент міг би бути посередині цього буфера, але він перший зайшов і перший вичитається. На нього вказує receive index. Тобто той елемент, який зараз буде вичитаний, на нього вказує receive index. І він може знаходитись в будь-якому місці буфера. А той елемент, який буде наступний записаний, на нього вказує send index. А другий елемент, який буде читатися? Другий елемент, який буде читатися, на нього вкаже receive index після того, як хтось вичитає. Трохи якось complicated, не дуже чесно. І зараз у нас... Це якраз гарний приклад циклічної черги. Може, я відкрию там, де є циклічна черга. Отут. Зараз у нас send і receive index є 0. Тепер ми записуємо в чергу. У нас, наприклад, в нульовому це останній елемент в буфері, але ми туди записуємо елемент, і send index стає 1. Тобто наступний елемент, куди ми запишемо, буде 1, там зверху є циферки. Коли ми туди записуємо, send index дорівнює 2. Коли ми туди знову записуємо, то send index стає 0, але так як черга заповнена, ми туди не можемо записати. Тобто наступний запис буде в нульову цю комірочку, але після того, як хтось з неї вичитає. Коли ми з неї читаємо, receive index стає 1, тобто він був 0, значить ми вичитували нульову комірочку. А коли ми знову прийдемо читати, ми вичитаємо першу. А send index зараз на нулі, і значить запишемо ми знову в цю комірку. Make sense. Може другий приклад, де там витягувалось з другої? Ти показувала, в тебе там нижче. Я тут не вказала... Ага, так. Не вказала тут receive index, тому не ясно. Так, все, я зрозумів. Можна уявити, що просто тут receive index дорівнював 2. Make sense. Чуєш, а самі ці go-рутини, по якому принципу, от, наприклад, залокались на читання там 5 або написання 5 go-рутин, та, котра перша попала в чергу, та запише першу чи прочитає? Чи там теж циклічно якось? Зараз покажу. Ми маємо тип wait queue, який записується в каналі, і він містить два елементи – first і last. Тобто перший елемент буде перша горутина, яка прийшла, друга, яка прийде, стане last, але в першій, в типі судок, в полі next буде записана та, яка прийде наступна. Тобто це працює так само, як черга. First in, first out. Ну це так, треба знати було. Дякую.
У меня есть вопрос, я, может быть, прослушал. Ты в MN-модели что-то упоминала про внутренние и общую очередь у рутин? Я це пропустила, так як я хотіла дати тільки загальне розуміння, про що я говорю, але так, кожен контекст містить, має свою статись в загальну чергу, бо при звертанні в загальну чергу треба отримувати лог, відпускати лог. Для того, щоб цей лог контеншн зменшити, кожен контекст має свою чергу. Але якщо в нього закінчується робота, то він йде в глобальну чергу за роботою. Якщо і там немає, то йде спати. Насколько я помню, нет. Там как раз-таки сперва идет проверка глобальной очереди, а потом проверка локальной очереди. Потому что если ты будешь постоянно работать только с локальной очередью, ты его рутины с глобальной можешь просто никогда не забрать даже. Я можу помилятись, тому треба подивитись в пакет рантайму і перевірити. Окей, ну вопрос у меня был в другом. Вот этот Go структуру, которую ты там показала, которая отвечает за каналы и Go рутины, как это вообще все работает с шедулером? То есть кто кого вызывает, как оно мачится? Писання і визивання, і писання і читання з каналу викликає функції шедулера Go Park і Go Ready, які роблять всю цю роботу. То есть они вызывают шедулер или как? Я тут не понял. Так. При писанні і при блокуванні викликається функція GoPark, яка міняє статус горутини. Я не знаю, де цей слайд був. Отут. GoPark якраз міняє горутину в статус waiting, а GoReady при читанні навпаки міняє її статус з waiting в runnable. Так зрозуміли, що ні? Чуєш, я, наверное, другий раз перепитаю. От після того, що ви тут обсудили. Тобто, виходить так, що тут не зовсім якби циклічний, точно, що не циклічний, не FIFO, тут може бути трохи інакше, що якась Go-рутина, блін, прочитається то з локально, то з глобально. Я, наприклад, не врубив, що ми гарантуємо тут. Точніше, що Go гарантує. У мене є три Go. Буфера? Так. Ну, і маю на увазі про те, коли на Mutex вони попадають. Яка з них спрацює перша? Яка з горутин спрацює перша? Тут 100% виходить, що яка перша попала, та перша і спрацює. Ну, тобто, коли Mutex у нас анлокнутий, то у нас черга зберігається. Правильно я розумію? Там получается, если у тебя есть в Go 5 или 6 блокирующих операций. Это читание с файлов, нагрузка на CPU, запись чтения с Go рутин, еще там какие-то, я уже не помню. И когда у тебя попадает на блокирующую операцию, у тебя Go рутина помечается как ожидающая и падает в очередь. И в это время выполняются другие Go рутины, которые уже могут работать. Да, но если в очереди у меня там три Go-рутины, которые ждут, какая из них будет первая? Есть тут очередность, сохраняется или нет? Насколько я помню, да, но я сейчас пытаюсь найти это. Сохраняется. Ну, дякую. Так. Просто чисто логически, если бы у тебя не сохранялась бы последовательность, у тебя бы на это тратилось бы больше ресурсов. Окей, ще питання? Мабуть, що ні. Дякую тобі, Настя. Цікава тема.